«Я зробив усе, що зміг». Це були останні слова бійця Олександра Орляка, які лягли в основу назви книги, вражаючі історії про війну на Донбасі. Її написала мати загиблого героя. Над повістю жінка працювала майже рік, і символічним є те, що перший примірник книги був виданий 5 вересня, напередодні дня народження сина Сашка. Одним з запитань, яке мені поставив Сашко в телефонній розмові, було: «Мамо, що ти зробила для перемоги?» Коли сина не стало, я обмірковувала ті його слова, я їх мала для себе як заповіт. І думала, що я можу зробити. Я ніколи не тримала в руках зброї, я не розуміюся в політиці. Найменше, що я можу зробити, я можу маленький фрагмент нашої історії узагальнити. І якщо буде на те воля Божа, залишити для прийдешніх поколін. Таким чином виникла в мене ідея написання книжки. Молодший син Андрій став першим читачем і рецензентом книги. У передмові він написав: «Це і не книга як така, це крик душі матері, біль втрати, який їй не дає спокою». Андрій згадує про останню зустріч з Сашком. Це було в зоні АТО. Він мені розповідав дещо більше, ніж мамі розповідав, тому що коли він був вже безпосередньо напередку, я з ним мало не щодня дзвонювався, особливо ввечері, телефоном. Більше того, ми з ним зустрічалися у Дебальцевому. Водночас я розумів, що він, вочевидь, себе відчував там на своєму місці, що він там потрібний, тому що я не пригадую жодного разу, жодної телефонної розмови, щоб він сказав: «Слухай, я втомився, я хочу додому, там, не знаю, заберіть мене або що». Такого не було. І коли я, наприклад, приїхав безпосередньо до Дебальцеве, і коли побачив, що вони там, ну, направду, вони втомлені, вони в очікуванні чогось, але, ну, очі говорили, що все буде добре. Художньо-документальній повісті відображені лише реальні події, немає вигаданих персонажів. Також є чимало згадок про тернопільських героїв, зокрема про хірурга Михайла Стасєва. Авторка каже, що не могла не згадати і бійця 128-ї бригади тернополяна Святослава Ветлинського, який служив у Криму і під час анексії не зрадив присязі. Саме він згодом і допоміг у створенні книги, написавши один із розділів. Дякуючи пані Лесі за таку книгу, яку вона написала, присвячуючи своєму сину і присвячуючи всім хлопцям, які захищають нашу і державу, мені випала така нагода, скажімо, взяти участь у написанні деякого розділу цієї книги. Це розділ безпосередньо, як проводилася окупація Російської Федерації Автономної Республіки Крим. Як все відбувалося, як російські військові, як на той момент вони не признавали, що вони там є, блокували військові частини, як деякі командири, зрадники відкрито, скажімо так, продавали свої частини, і їх, скажімо так, навіть не хвилювало питання військової присяги. Сашко за фахом був кухарем-кондитером. Мріє відкрити власний заклад харчування. Це був простий, життєрадісний хлопець, добрий, щедрий, веселий. Таким його згадує подруга Лесі Орляк. Ці всі події, що відбувалися, ми з нею переживали разом. І коли я перечитала цю книжку, я повернулася знову назад в ті події, і це для мене надзвичайно боляче. Він завжди був усміхнений, де б я його не побачила, де б ми з ним не зустрілися. Під час презентації книги тернополяни не стримували сліз і дякували авторці за те, що виховала героя. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.